останні події України та світу дізнаєтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. До останнього ЦВК досі рахує голоси за мажоритарників, чи оприлюднять завтра результати. Життя біля могильника. На Черкащині знаходять стихійні поховання свійських тварин. Хто наражає людей на небезпеку? Кривавий вікенд. Одразу у двох американських штатах масові вбивства. Що робитимуть, аби трагедії не повторювалися? Кіоск під градусом. В Україні стрімко зростає кількість так званих наливайок. Чому ніхто не може зупинити продаж нелегального алкоголю? Доля виборів на останніх 8 одномандатних округах залишається невизначеним. Там ще триває перерахунок голосів, а також суди. Зокрема, і тепер уже сумнозвісному окрузі номер 50. Це прифронтове місто Покровськ Донецької області. Учора члени Центру виборчкому вилучили у місцевої окружної комісії бюлетені. Для цього навіть застосували літак МВС. Сьогодні ж їх опрацьовують уже у Києві. Підрахунок триває зараз, а вже завтра ЦВК повинна назвати, хто все ж таки переміг. Спостерігачі та довірені особи кандидатів вказують на псування бюлетенів та масові фальсифікації, які, на їхню думку, допустила окружна комісія ще в Покровську. І наголошують, що результати виборів треба визнати недійсними. Наразі представники одного з кандидатів звернулися до суду із відповідним позовом. Коли почали діставати з поплюжених бюлетені один за одним, я слухав, виходжу наприкінці і набираю людину з цієї комісії. Кажу, я вибачаюсь, кажу, а скільки у вас поплюжених бюлетеней? І вона каже, 22. Ми відкриваємо оцей протокол, який був отриманий в ніч після голосування. Тут стоїть 22. Я кажу, та ні, Людмила Івановна, кажу, у вас, кажу, 140. Вона каже, як, та не може бути, каже, у мене там, 22. Ще один проблемний округ – 198. Це у місті Сміла на Черкащині. Сьогодні суд розглядає вже шостий позов від одного з кандидатів, попри те, що ЦВК ще два дні тому прийняла остаточний протокол. Подробиці в наступному матеріалі. Черкаський окружний адмінсуд тут розглядає черговий шостий позов проти окружної комісії про визнання недійсними результатів виборів, попри те, що ЦВК ще два дні тому прийняла остаточний протокол окружкому. По протоколу, скажу вам так, я відразу всім членам ВК пояснила, що помилки там нема. Це не помилка, це так працює система. Система вибору, прозорі вибори, вона на всіх округах, не тільки на нашому. Тобто цифри там дійсно справжні, ніякої підтасовки немає. І про це наш технічний сервник пояснить ще раз на суді. Все перераховано було дуже чесно. Позивач, один із кандидатів у депутати, звинувачує комісію 198 округу в некоректно складеному протоколі результатів виборів та фальсифікаціях. Проте представники комісії кажуть, що все було зроблено правильно та по закону. Цей протокол виготовлявся за допомогою єдиної інформаційної системи ЕОС «Вибори». Існує відсутні певні значення. Це саме стосується тих пунктів протоколу, на які посилався позивач. Це кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі приміщення для голосування, та кількість виборців, які взяли участь у голосуванні в одномандатному виборчому окрузі за місцем перебування. І відповідно, на мою думку, це вплинуло технічним шляхом, вплинуло на відомості. Це вже шостий такий позов. Два було відхилено, три виграно. Представник іншого кандидата, самовисуванця, який набрав більшість, стверджує, що це навмисне затягування оголошення результатів. Частину дільниць перерахували. Зараз знову і знову подаються позови про перерахунок, так би мовити, незгідних кандидатів, які вважають, що не переміг кандидат Рудик, а перемогли там то Кармазін, то Діченка. І таким чином, шляхом подачі позовів, намагаються отримати судові рішення, знову перерахунок і довести, що нібито насправді результат волевиявлення спотворений. Але жоден перерахунок не дав результату того, що якимось чином великій кількості спотворені результати виборів. Переможця виборів у 198 окрузі мають оголосити завтра. Руслан Смещук, подробиці, телеканал «Інтер».
Нестерпний сморід та десятки туш на Черкащині активісти виявили нелегальні скотомогильники. Усупереч санітарним нормам власники скидали рештки тварин просто в ями на околицях сіл. Кому належить неприємна знахідка, дізнавалися мої колеги. На цих кадрах занедбаний пожежний колодязь у селі Перервинці. 30 липня активісти виявили в ньому з десяток трупів свійських тварин. Звідки вони там узялися, працівник тамтешньої ферми не знає. Ну, от сюди, гарно видно, що це скотомогильник. Що тут крові лежить чи щось це саме. Баранів, блін, свиней. Може й бути. Були 4 місяці назад барани ще вивезли. Навіть ну, березні. А ви не робили, так? Да? Ну, вони комори. Ну, а ви на коморі робили? Ну, два дні по тому на цьому самому місці немає ні колодязя, ні могильника. Його закопали орендатори. На території колишньої ферми нас зустрічає чиновник із районної адміністрації та представник агрофірми. Попри докази, відзнаті на відео активістами, посадовець підтвердити наявність могильника не може. Підприємство на даній території тваринництвом не займається. Ну, ніяких ні звітів, нічого вони не подають і не показують. Тобто, приміщеннях оцих, що ви бачите, тут тварин нема. Самі ж аграрії про трупи тварин у пожежному колодязі чують уперше, а яму закопали, щоб хтось ненароком не впав. Висота цієї ями більше 2 метрів, то там більше половини закидано. От іменно трупами і... Я вам нічого не скажу. Я вам говорю про те, що це яма, в яка закрита і за то, за небезпеки того, що туди може ви хтось говорите, попасти. Тут... Сморід такий, що не передати. А це вже відео з іншого могильника на межі кукурудзяного поля і лісосмуги в сусідньому селі Остапівка. У величезній ямі активісти виявили за 20 мертвих свиней. Та за 2 дні після викривального візиту несанкціонований могильник навіть не впізнати. Орендар поля запевняє, щойно дізнався про могильник, одразу вжив заходів, поклав бетонні перекриття, огородив, закрив яму металом і дезінфікував хлоркою. За кілометр від могильника свиноферма підприємця, але від трупів у ямі він відхрещується. Стихійно люди самі викидають. До мене теж зверталися, що заберіть корову там, закопайте її, будь ласка, тому що люди не мають можливості, не так мають це змоги. Не ваші ні, я не мої свині. А де ви свої? Мені свині, в мене є угода складена з на сьогоднішній день з підприємством, яке на утилізацію. Таких могильників, запевняють активісти, десятки. Поліція вже склала протоколи, Держпродспоживслужбу теж повідомлено. Там кажуть, подібна стихійна утилізація мертвих тварин в Україні незаконна. З 2008 року у нас заборонено нові скотомогильники, але ті діючі, які є на даний момент, то в них дозволяється проводити охорону. На біотермічній ямі повинна бути кришка, яка закривається на замок, плюс повинно бути зверху облаштований навіс. За подібні витівки власників мертвих тварин чекає чималий штраф. Та от встановити їх буде вкрай складно, тому після перевірки Держпродспоживслужба планує винести припис сільрадам, щоб ті у законний спосіб самотужки прибрали територію. Галина Якушко, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал Інтер, Черкаська область. Вони нелегальні і їх дедалі більше. Стихійні наливайки заполонили українські міста. Дешевий сурогат можна придбати чи не на кожному кроці. Чому і як з цим боротися, розкаже Жанна Дурчак. Давайте, витягуйте бутилку на вулицю, виливайте. В чому продаєте? Я не продаю, вовню. Такі облави працівники Івано-Франківської муніципальної варти влаштовують мало не щодня. Випивних точок або ж генделиків, як називають їх місцеві, по місту сотні. В магазинах, на ринках і навіть у підвалах будинків. Зупинка громадського транспорту. Поруч кілька кіосків. Не так давно в одному з них працювала наливайка. Від клієнтів не було відбою. Любителі дешевої ковидої організували справжній притон у дворі будинку. То тут завжди був ажіотаж. А нижче ми бачимо, там просто-напросто дуже часто валялися люди, які просто-напросто вже не могли стояти на ногах. Щоб дізнатися, чи легально працює заклад, чоловік навідався туди як клієнт. Замовив чарку і зажадав від продавчині показати документи на збут спиртного. Коли та відмовила, викликав поліцію. Вона почала всіляко відмежовуватися, віднякувати, що вона не продавала, що вона взагалі тут цим не займається. Мене здивувало те, що ціна була десь 2-3 рази дешевше, ніж, скажімо так,
ціна відповідно еквіваленту в магазині. Я вже не кажу про якісь заклади, там кафе чи ресторани. Під тиском наливайку врешті закрили, але згодом поруч з'явилися інші, бо ж де попит, там і пропозиція. То ж конкуренція. Вважайте, що то є тут, і є на тролейбусній, і є на Целевича, ті точки, нічні. Це ж там шастаю. Я там бачу, кожен день. Наливаю 100 грам, 50 грам. Щотижня в місті виявляють близько півсотні літрів підпільного алкоголю. Скільки сурогату тим часом встигають продавати, не знає ніхто. Ми неодноразово передавали шутки людей з отруєнням, сурогатним алкоголем. Ми за тиждень декілька чоловік передаємо шутки допомозі. Це часткова втрата зору буває від цього. Попри систематичні рейди, боротьба з наливайками мало успішна. На місці закритих умить облаштовують нові. Усе через надто м'яке покарання. За торгівлю фальсифікатом – штраф кілька сотень гривень. Я вже навіть приблизно вам не скажу, там до сотні вже можна знайти. На них і були, і вже викликали поліцію, на них складали протокол за продаж неакцизного алкоголю були. Вони вже і так зливали були. Вони що, закриваються, через деякий час бувало, витаємо через 2 години, вони знову відкриті. У міській раді підрахували. Через діяльність таких закладів недоотримають цьогоріч значну суму коштів і місцевий бюджет. Справді є такий парадоксальний показник, те, що акциз цього року недовиконання відбувається, тут щомісяця недовиконання, в середньому на 20%, тут 80-82% виконується акциз. Хоча я переконаний, що насправді пити не перестали і десь алкоголь продають. Це означає, що збільшилася частка фальсифікату, збільшилася частка продажу алкоголю в нелегальний спосіб. Частка сурогатного алкоголю на ринку зросла не тільки в Івано-Франківську, а й загалом в Україні. За даними статистики, за останні 10 років – до 50%. Жан Дучек, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківськ. Негода заблокувала туристів на Миколаївщині. Рісні дощі та поривчастий вітер почалися ще з ночі. Через це 6 автівок застрягли в багнюці. Люди їхали з відпочинку, але дорогу розмило так, що вона стала непроїзною. На допомогу прийшли рятувальники та місцевий фермер. Вони трактором відбуксували машини на асфальт. Лише після цього майже 20 відпочивальників змогли повернутися додому. На Запоріжжі досліджують Мамайгору. Це унікальна історична пам'ятка, яка налічує тисячі поховань від неоліту до пізнього середньовіччя. Розкопки тривають уже понад 30 років. Проте останнім часом археологи квапляться. Чому, розкаже Сергій Бардюжа. Побачити на цьому полі місця давніх поховань можна лише досвідченим оком археолога. Тут є свої секрети. Та головне, кажуть науковці, не в тому, щоб знайти, а в тому, щоб дослідити пам'ятку. А їх на Мамайгорі не порахувати. А тому що це возвишеності, вони дуже любили устраювати возвишеності під кладбище. А плюс це великий луг. Это котел, где варились все народы у Северного Причерноморья. То есть мы сейчас находимся на одном таком наиболее густо населенном памятнике всіх епох. До роботи учасники експедиції стають із першими променями сонця. Поки не спекотно. Зараз досліджують поховання скіфів. Це 5-4 тисячоліття до нашої ери. Пол на даний момент ми определити не можемо, це скаже вже спеціаліст-антрополог. Возраст також определити поки невозможно. Майже всі могили вже давно пограбовані, кажуть історики. Хоча те, що залишилося в землі, неабияка цінність для науки. Навіть ось такі нехитрі жіночі прикраси або наконечники стріл. Ось така є стріла, причому скіфські луки. Они ценились во всем эллинском мире, они считались самыми лучшими из-за своей бронебойности и дальнобойности. Та справжня гордість нинішнього археологічного сезону – давньогрецька амфора для вина. Вона була розбита, состояла із фрагментів, прийшлося все склеювати, і от ми дійшли до фінального етапу, коли ми бачимо висоту сосуду і його об'єм. Тут об'єм, мабуть, не менше 12, а то, може бути, 14 літрів. Тобто відро вина в ній везли. Подібні знахідки вкотре доводять – дике поле, а це територія причорноморських степів, насправді не було диким. Ми
майже не маємо письмових свідчень про народи, які кочували через наші степи. Вони є, але їх дуже-дуже мало. І ми намагаємось по крупинкам, по дрібничкам її відновити, для того, щоб розширити своє уявлення про те, як ці люди жили, якими вони були, яка у них була економіка, що, який був їхній побут. І це для нас це величезна інформація, насправді. Поховань на Мамай-горі так багато, що за 30 років експедиції дослідити вдалося лише третину усіх пам'яток. Та за останні два роки роботи пришвидшилися. Залучили бульдозер, який знімає верхній шар ґрунту. І хоча далі копають вручну, радості археологи не приховують. Це означає, що минулого року ми дослідили таку кількість знахідок, яку б ми змогли дослідити без техніки за 12 років. Тобто один рік і 12 – це дуже велика різниця для нас. А по квапливості є причина. Із року в рік Каховське море з'їдає величезні кручі Мамай-гори. А разом із землею під водою зникають і унікальні пам'ятки. Ірина Розова, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Подробиці телеканал «Інтер», Запорізька область. Вишкіл за стандартами НАТО на Рівненщині штурмовиків готують під керівництвом британців та данців. Для цього прибули півсотні іноземних військових. Як тренуються, бачили наші кореспонденти. Чисто перебіг. Далі ви пішли, правильно. Прикривати один одного, щоб вижити. Українські бійці вчаться захищатися та нападати за стандартами НАТО. Тактику ведення бою нашим армійцям демонструють іноземні колеги. Зайняти зручне положення, автомат не на плече, а більше на груди, щоб прикривати бік один одного. Навчитися влучно стріляти – один з етапів індивідуальної підготовки особового складу за програмою «Орбітал». Цьому навчають українські інструктори. Вони пройшли двомісячні курси у британських королівських піхотинців та отримали сертифікати. Тренуйте подих і плавний спуск крючка. Під час вогневої підготовки українські бійці відточують майстерність володіння зброєю. Від того, як влучно військові попадуть у ціль, залежить успіх операції. Із пристріленою зброєю можна і в наступ. Штурмують навчальне містечко. Головне завдання – зачистити населений пункт від супротивника. Тут не обходиться без травмувань. Тож правильно, а головне – вчасно накладений на полі бою джгут на рану від кулі, то врятоване життя. Не можу дихати. Чуєте, йому дуже складно. Ми знаходимося тут, щоб допомагати українській армії. Навчаємо їх тому, як надавати першу допомогу в бойових умовах. Рівень їх підготовки доволі високий. Ми тут знаходимося тільки, щоб змінити якісь невеликі моменти, щоб трошки їх покращити. Цей вишкіл проходять понад 1000 військовослужбовців оперативного командування «Захід». За нашими армійцями пильно стежать військові з Данії та Великої Британії. На Рівненський полігон прибули півсотні іноземних колег. Місія спільної підготовки є дуже важливою, і саме тому було виділено досить багато зусиль, досить велику кількість особового складу для, власне, проведення таких от спільних занять тут, в Україні. Дуже вражений на інфраструктурою та матеріальним забезпеченням цього полігону. Зокрема, хотів би виділити саме стрільбище, всі засоби підручні для проведення занять також виділені в необхідному обсязі. Як найбільше практики і менше теорії. Наші бійці, переважна кількість яких загартовані в боях на сході України, навчання проходять залюбки. Кажуть, такий вишкіл дає можливість виживати в реальному бою, а ще підвищити рівень бойової підготовки. Британські інструктори за 4 роки вже підготували понад 10 тисяч українських військовослужбовців. Ми перший раз готуємо одиночну підготовку військовослужбовців. З тим, як вони відносяться до цієї підготовки, що вони зацікавлені, їм інтересно, і це не так, що понакатано, як було. От читали лекції, на цьому закінчилось. Дуже більше стараємося робити практики. По рівнянню з 16-м роком наші інструктора, тоді можна було поставити одиницю, а на даний час, це їх слова, можна поставити по 10-бальний 8. Каже, вже дуже виросли, дуже підняли свою кваліфікацію і гарно готують підлеглих. Після закінчення курсу учасники отримують сертифікати міжнародного зразка. Артем Антоненко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці, телеканал «Інтер», Рівненська область. У Сполучених Штатах одразу дві трагедії, менше ніж за добу. Спершу масова стрілянина в Техасі, 20 загиблих, потім штат Огайо, 9 жертв. Як усе сталося та чому американці майже щодня беруться за зброю, з'ясовувала Анна Філь.
Місто Ель-Пасо, штату Техас, неподалік від кордону з Мексикою. Перші повідомлення про стрільця почали надходити о пів на 11 ранку. За 6 хвилин поліцейські були на місці. У супермаркеті Walmart на той час сотні людей купували товари для школи. Нападник здався правоохоронцям, устиг застрелити 20 людей. У перші люди, які дозвонилися до поліції, повідомляли про кількох нападників. Ми затримали одного підозрюваного. Не думаю, що крім нього був ще хтось. За повідомленнями ЗМІ, підозрюваний 21-річний Патрік Крушес із містечка Аллен на іншому боці Техасу. За півгодини до того, як зчинилася стрілянина, він виклав у мережу свій маніфест. Його зміст зараз вивчає поліція. У документі Крушес обурюється навалою латиноамериканців у Техасі і схвалює вчинок терориста, який у березні цього року розстріляв півсотні мусульман у Новій Зеландії. Те, що сталося, огидне і неприпустимо. Будемо проводити серйозне розслідування. Злочин кваліфікують, зокрема, і як убивство на ґрунті ненависті. Усе вказує на те, що, власне, це і стало причиною нападу. Утім, ще необхідно вивчити докази. До розслідування долучилося ФБР. Менш ніж за півдоби, близько першої ночі, нова трагедія. Місто Дейтон, штат Огайо. Невідомий відкрив вогонь по людях біля одного з міських барів. Почалася паніка. Люди вибігали на двір. Поліцейські виводили нас через задні двері, бо нападник міг бути біля головного входу. Коли ми вийшли на вулицю до входу у заклад, повсюди були тіла людей. Нікому і ніколи не бажаю побачити і пережити таке. Загинули 9 людей. Зловмисника застрелили правоохоронці. Чоловік був у бронежилеті із чималим запасом патронів. Ані його імені, ані мотивів не повідомляють. Поліція відреагувала швидко, спрацювали професійно. Та проблема в тому, що трагедія в Дейтоні – це 250-й випадок масової стрілянини у США цього року. Спершу Ель-Пасо, тепер ми. За американськими законами стрілянину називають масовою, якщо є більш як 4 жертви. Те, що таких випадків понад 250 від початку року, означає, що стаються вони майже щодня. Анна Філь, подробиці, телеканал Інтер. Ізраїль зміг усунути загрозу з боку російської протиповітряної оборони в Сирії. Його літаки тепер діють там майже безперешкодно, а географія бомбардувань розширилася. Під ударом опинилися іранські бази в Іраку. Подробиці знає Антон Готліб. Системи протиповітряної оборони С-300, які Москва поставила Дамаску, і навіть більш сучасні С-400, які повинні захищати російські бази у Сирії, опинилися абсолютно бездієвими. Про це повідомляє доволі авторитетний російський ресурс, що переважно пише про авіацію і засоби протиповітряної оборони. Ізраїль навчився не просто глушити ці комплекси. Тепер його системи радіоелектронної боротьби можуть повністю паралізувати їх роботу. Ну, во-первых, это действительно угроза, и относились к этому серьезно. У Израиля была возможность испробовать С-300, как все знают, наверное, кипрских ПВО. И израильские ВВС тренировались обходить или глушить эти комплексы. Поэтому я думаю, что в конце концов в этом преуспели. Окрім того, військово-повітряні сили Ізраїлю одержали новітні літаки 5-го покоління F-35. Малопомітні, створені за технологією стелс. Судячи із заяв деяких експертів, радари С-300 або С-400 їх просто не бачать. Зараз на озброєнні ізраїльської армії вже 11 таких машин. Усього їх буде 50. Майже одразу після отримання F-35 довели до бойової готовності і почали використовувати для ударів по базах іранців і терористів. Единственное, что сказалось на нашей активности и то временно, это российский самолет, который был сбит сирийским ПВО и привел к дипломатическому конфликту. А если мы посмотрим, например, на активность нашу сегодня, то она как бы не меньше, чем была раньше. Після того інциденту з літаком Москва погрожувала, що закриє сирійське небо за допомогою новітніх систем радіоелектронної боротьби. Різні російські військові аналітики пророкували повну безпорадність ізраїльських ВПС у сирійському небі після поставок комплексів С-300. Насправді все виявилося зовсім інакше. Ізраїльські ВПС нарощують активність у регіоні, атакують цілі не лише у Сирії, а й на території Іраку. Всі спроби сирійської ППО протидіяти нальотам виявилися марними. До того ж, одна з ракет влучила у острів Кіпр, спровокувавши міжнародний скандал. Антон Готліб, Сергій Ауслендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу Інтер. День близнюків відзначають сьогодні у світі. У Києві з цієї нагоди батьки двійнят, трійнят та
Близнюків зібралися на благодійний пікнік. Усі кошти планують витратити на обладнання для передчасно народжених немовлят в Охматдиті. Катерина Сривкова теж побувала на святі. Трійко непосидючих малюків Тетяни і Ярослава абсолютно здорові, попри те, що народилися передчасно. Немовлята не могли навіть самостійно дихати, та за 2 місяці реабілітації повністю відновилися. Тож тепер родина щаслива. Це все дуже складно словами не передати, але благодаря хорошим врачам, з ними все в порядку. К цьому підготуватися практично невозможно. Все, що ми думали, як воно буде, воно все абсолютно по-другому. Повністю змінила життя. Стало більше, о чому думати і о чому задуматися. Є ради кого жити. Проте так щастить не усім. Близько 70% близнят і двійнят народжуються передчасно. Щоб їх врятувати, необхідне спеціальне обладнання. Дітки народжуються, які після 28 тижнів гестації, мають 90 шансів бути здоровими, повноцінними. Кожна одиниця, яка є найкритичнішою, найважливішою, вона підвищує шанси до 100%, тому що інколи, якщо немає інкубатора, це йде просто питання, хто виживе. Одна або друга дитина, або дві дитини. Пікнік влаштували для того, щоб підтримати таких ранніх пташок. На зібрані кошти планують закупити кілька стійок реанімаційної відкритої системи для дитячої лікарні «Охматдит». Та це не єдина мета. У нас ще така соціальна ціль, як підтримати батьків, мам, і ранніх пташок, і двойняшок. Кстати, по статистиці МОЗ, з кожним роком збільшується кількість двойняшок, рождаємость многоплодних беременностей, збільшується. Причому дуже так стремительно. Тетяна і Олексій кажуть, щоб впоратися з хлопцями-близнюками, треба ще постаратися. Надо успевать все делать 2 раза быстрее, быстрее реагировать, потому что гуляешь на площадке один в одну сторону, второй в другую сторону, один на качель, второй на горку, а все только одновременно. То есть, когда они были совсем маленькие, у нас один проснулся, 10-15 минут надо будить второго, потому что график полностью сбивается, и весь день как бы кувырком идет, и только командная работа, только так мы справляемся и успеваем. За статистикою, кожна 10-та дитина народжується передчасно. У світі це близько 15 мільйонів малюків що року, а в Україні до 20 тисяч. Та попри труднощі, кожен із батьків щасливий, адже отримує найдорожче – міцну сім'ю. Катерина Сривкова, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал Інтер. Чому столиця Індонезії занурилася в темряву, в якому посаді пропонуватимуть воду пасажирам в аеропорту Сан-Франциско та пілоти якого рейсу мало не сіли за штурвал п'яними? Про це та інше далі в нашому огляді. Масовий блекаут пережили жителі індонезійської столиці Джакарти. На кілька годин знеструмило усе місто і довколишні провінції. Вимкнулися світлофори, припинили рух міжміські потяги та поїзди метрополітену. Людей довелося евакуювати просто з тунелів. Медичні установи скористалися електричними генераторами. Тамтешнє литовище також працювало у звичному режимі. За попередніми даними, причина знеструмлення – помилка на найбільшій у країні електростанції. Ніяких пластикових пляшок із водою в аеропорту Сан-Франциско. Литовище має намір з 20 серпня запровадити відповідну заборону. Тепер на території повітряної гавані набрати собі води пасажири зможуть у багаторазові алюмінієві ємності або купити рідину у склі. Одяг, взуття, вироби із солому та деревини, іграшки, прикраси і посуд. І все це вітчизняного виробництва. Універмаг номер 1 у північно-корейському Пхеньяні приймає національну виставку товарів народного споживання. Вона розпочала роботу у суботу, але офіційне відкриття відбулося сьогодні. Тут понад 385 тисяч зразків продукції 25 тисяч товарних категорій. Усі речі, наголошують у репортажі місцевого телебачення, зроблені з національної сировини. Триватиме виставка народної промисловості до 8 серпня. Френкі Сапата, більш відомий як летюча людина, з другої спроби перетнув Ла-Манш на своєму флейборді і приземлився в околицях Дувра на англійському березі протоки. За 20 хвилин він подолав 35 кілометрів повітрям. Попередня спроба 25 липня виявилася невдалою. Сапата промахнувся, коли приземлявся на плавучу платформу для дозаправки і впав у воду. Загальну увагу винахідник привернув 14 липня. Тоді продемонстрував можливості свого апарата на параді з нагоди національного свята Франції – Дня взяття Бастилії. У Шотландії 2 п'яних пілотів не пустили за штурвал. Льотчики повинні були виконати рейси за маршрутом Глазго-Нью-Йорк. Обидва не змогли пройти тест на вміст алкоголю в крові. Окрім того, що порушників відсторонили від служби, їх ще й арештували. Під вартою вони перебуватимуть до вівторка. У цей день має відбутися суд, на якому вирішать, що робити з льотчиками. З
Спорт із Прага. Бігуни подолали певну милю у Берліні. Особливість забігу полягала у тому, що учасники змагалися не так один з одним, як і з власними організмами. Бігуни після кожного кола випивали по кухлю пива і, не розплескавши, мусили донести вмістими шлунків до фінішу. За реверс, зворотній хід рідини, нараховуються штрафні очки. Першу пляшку кожен випиває на старті, а потім після чергового кола. Химерні викрутаси кіз розсмішили користувачів мережі. Цими днями відео, на якому тварини прямують вихилясом, набирає мільйонні перегляди. Кумедна хода вже стала приводом для створення багатьох мемів. У ролику видно, що кози йдуть поруч, при цьому рухи їхні видаються доволі дивними. Складається враження, що тварини пританцьовують. Ще й синхронно. Більше новин, як завжди, на нашому сайті «Подробності». Я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.